11-річний Олександр прийшов на реабілітацію в центр «Мрія». Каже, тут йому подобається. Зарядки робимо, рисую машини, рисую поїзда. Півроку за рекомендацією педіатра Анна водить на реабілітацію сина. Жінка каже, після комплексної реабілітації бачить перші позитивні результати. Саме головне, що мене безпокоїло, це те, що він не відкликався на своє ім'я. Це вже у нас пройшло. Дитина змінилася, вона стала більш спокійною, вже знає багато кольорів, знає, де що лежить. Перед тим, як призначити курс реабілітації, з кожною дитиною проводять психологічне тестування, говорить логопединя закладу Ірина Романова. Для чого? Щоб з'ясувати сильні та слабкі сторони дитини. Дитина до нас вже потрапляє із діагнозом, але все ж таки діагноз не може нам сказати, що дитина вміє, що не вміє. Також в центрі є фізична реабілітація, що передбачає різні вправи та масаж. Тут є тренажери та сухий басейн. Якщо це діти з дитячим церебральним паралічем або наслідками ураження головного мозку, використовується реабілітаційна клітка, павук, яка призначена для того, щоб навантажувати опорно-рухову систему, нормалізувати м'язи дитини, підвищити або розвивати амплітуду рухів дитини. Також діти можуть скористатися і послугами стоматолога. І лікування каріесу, і лікування сизової оболонки порожнини рота, і некаріозних уражень, і консультації, якщо потрібно, ми направляємо до стоматолога-хірурга. В центрі безкоштовно приймають дітей до 18 років включно, окрім тих, хто має потребу в реабілітації проблем зі слухом та зором, говорить директор закладу «Мрія» Олег Шепель. За його словами, центр не припиняв своєї роботи з початком повномасштабної війни. Проте до січня 2023-го частина занять відбувалися онлайн. Ті заняття, які не можна було проводити онлайн, наші виїзні бригади на нашому транспорті їздили по місту, додому, до батьків, до дітей і там на місці надавали послуги. Каже, були вимушені відмовитись від стаціонару. Якщо за ніч треба 3-4 рази дитинку підняти з ліжечка і спустити у сховище, то що з нею буде до ранку? Як вона зможе працювати на реабілітації? Зменшилась і кількість відвідувачів, говорить Шепель. Лише за цей рік, уже на цей день, більше 800 дітей скористалися нашими послугами. В довоєнний час, зрозуміло, було більше. Ми були, йшли на рівні десь 1200 дітей в рік. Ну, але зрозуміло, і з Миколаєва частина людей поїхала, і наших працівників частина поїхала. Каже, до повномасштабної війни почали будівництво нового корпусу. Коли закінчиться це будівництво, воно практично вдвічі збільшить нашу пропускну спроможність щодо дітей, і воно дасть нам можливість працювати із дорослими також. Поки будівництво призупинено, продовжити його планують вже після війни, говорить Олег Шепель. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.